Ольга Назаренко – профорієнтатор. Вона допомагає дітям, підліткам та навіть дорослим обрати професії до душі, з огляду на всі сучасні тенденції та прогнози на майбутнє. Ольга розповідає, що наявна система профорієнтації застаріла, тому не відповідає запитам сьогодення. Жінка давно вивчає цю тему, тому наважилася відкрити центр профорієнтації. В ньому працює команда, яка допомагає зробити усвідомлений вибір професії. Наприклад, робота з підлітками орієнтована на конкретний вибір сфери діяльності, вишу, країни навчання та предметів для ЗНО. Визначається це тестуванням, після якого обов'язкова консультація з додатковими питаннями, адже інакше тест неефективний, говорить Ольга. Тут три ведущих профессиональных интереса, да, допустим, педагогический, социально-психологический. Это мальчик, заметим, да. То есть о чем это говорит? Что у этого ребенка есть потребность в вещании, он хочет информацию транслировать, чтобы его слышали. У него есть обязательно такая потребность в социальной полезности. У него коммерческий фактор достаточно, ну, по сравнению с другими, немножечко ниже. То есть он не выставляет это вперед. А есть дети, реально, вот, которые подростки, у них очень высокие коммерческие факторы. Это предприниматели, их тоже нужно вовремя идентифицировать. Працювати доводиться не тільки з абітурієнтами, але й з їхніми батьками. Подростку тяжело принять рішення, орієнтуючись на себе. Вони, як правило, орієнтуються на те, що святують родителі, куди йдуть друзі, яка вилетить реклама і, можливо, ще, ну, інтерес к географії, якщо хочуть в якійсь іншій країні чи другому місті жити. Тому важливо враховувати всі нюанси, пов'язані з майбутньою професією. Це дасть змогу максимально реалізувати здібності людини та обрати умови, в яких їй буде комфортно. Вибирає професію, ми вибираємо ще і определенний образ життя, уровень комунікації, да, уровень інтегрованості в сообщество, уровень креативності в професії. Не всі професії дозволяють, да, реалізувати свій креатив. От коли ми розуміємо, що нам потрібно, тоді ми робимо більш осознаний вибір. Для кожного віку індивідуальний підхід та період визначення. У малечі часу найбільше. У дитина ми визначаємо непосредственно його, як би, найбільш сильні сторони, які дійсно потрібно зробити упор, розвивати і направити дитину, щоб іменно в цих сферах дитина, ну, достигав кращого результату. Зазвичай дорослі звертаються, коли шукають нову професію і відчувають необхідність допомоги. Якщо людина не готова витрачати багато часу, це обов'язково враховують, каже Ольга. Предпочтення, сильні сторони обов'язково, які є навики, які є прокачані скіли. Возможно, рекомендовать и чаще всего рекомендовать, чем дополнить, каким доп. Образованием. И тогда мы выстраиваем вот эту стратегию уже карьерную. Специалист розповідає, що існують непорозуміння між батьками та дітьми. Ця проблема теж потребує вирішення. Разрыв между возрастом и разрыв между технологичностью. Из этого получается различные совершенно восприятия мира и жизни. Потому что поколение X помнит жизнь до телефонов и после телефонов, и мы сравниваем. А поколение Z уже не знает жизни без телефона, они родились уже с ним. Тому Ольга вважає, що гаджети потрібно впроваджувати в навчальних закладах, навіть для комунікації учнів з педагогом. А щоб бути хорошим спеціалістом, слід йти в ногу з прогресом та змінами в країні. Тому що виникають професії зараз, і вони будуть виникати, яких не було раніше. В результате того, что границы открыты в мире, и очень много культур, национальностей начинают работать вместе. Зізнається, щоб допомагати іншим, потрібно самостійно багато вчитися. Постоянно моніторю вузи, є спеціальності, які моніторю, очень много є онлайн-образування американського, його адаптують, переводять топові тільки сайти русскоязычные. Смотрю, які є там професії, приміряю, взагалі реально ли на них где-то сейчас учиться. Тож нехай вибір кожного буде усвідомленим, а професія прийдеться до душі. Тетяна Фоміна, Олексій Селезньов, 7 канал.